Цибулинки тюльпанів та нарцисів надсилали з усієї області. Силами учасників загалом було зібрано понад 700 рослин. Ще 3 тисячі подарували спонсори. Откликнулось очень большое количество горожан. Приходили целыми семьями. И с удовольствием дети трудились и помогали нам реализовывать наш проект. Квіти висадили у різних частинах міста. Найбільше своєю різнобарвною красою миколаївців вразила клумба біля пам'ятника захисникам правопорядку. Те, які участвували в нашій акції, з удовольствием приходили і смотрели цветочки, які вони посадили собственноручно. Дітки, взрослі, бабушки, дідусі благодарили нас за ту красоту, яку ми подарили місту. Анна Максименко лише 3 роки проживає в нашому місті та прагне покращити його вигляд. В інших містах України, практично во всіх, це навіть не розкош, вже давно всі люди звикли. А в Миколаєві ні, і я би хотіла це справити. Дівчина бере активну участь у більшості акціях «Урбан Миколаїв». Со столькими цікавими людьми можна познайомитися на цьому суботнику. Так що обов'язково приходьте, я думаю, ви навіть знайдете собі дуже цікаве спілкування. Приїхали ви сюди, або щось, якщо вам не подобається, попитайтесь зробити краще. Присоединяйтесь к акціям по вот таким вот прекрасним висадкам клумб. І ви почувствуєте, що ви щось вложили сюди. Гораздо більше любви останеться ваша тут. Іще одна локація – сквер імені Пушкіна. Його тепер прикрашають більше 1000 багаторічних рослин. Умовно назвали клумбу «Вузька хвиля». Та на цьому організатори не зупиняються. Планують покращити освітлення скверу та запровадити інноваційні технології. Можна буде обрати вірш і в динаміках, сидячи на лавочках, які також будуть оновлені, зроблені нормально, послухати ці вірші. Наразі акція «Подаруй квітку місту» вже завершилась. Наступний етап – восени.